ніч матчу Вереса проти Металіста 19-25. Це відео по-справжньому є особливим, адже це перший виїзний поєдинок для нашої команди і водночас це перший матч у боротьбі за Кубок України. Тому поїхали! Наша команда вирушила до Києва ще вчора, а ми прямуємо до них сьогодні в хорошому настрої. З Металістом 19-25 Вера зустрічався не так давно, але також це було на лівому березі. І тоді поєдинок завершився рахунком 1-2 нашою перемогою та забитими м'ячами визначився Віталій Тихновський і Микола Гайдуч. Саша, чи пам'ятаєш ти той матч? Звичайно, пам'ятаю, хоч я і не їздив на цей поєдинок на арену «Лівий берег», але він був дуже емоційним, особливо коли публікував забиті голи, які знімала моя колега, вони були просто неймовірні. Сподіваюся, що цей матч сьогодні буде таким самим неймовірним і «Берез» продовжує свою боротьбу в Кубку України. Однозначно. Please tell me all the bad, never good. Fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts. I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong. I won't stop to the top, so you better back off or get lost. I'ma stay loud, stay proud. Never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth. Can't put me down, I'll be getting loud. You can have your doubts, not what I'm about. Have your fucking clout, it be raining now. I keep making sound, go another round. Bitch, I'm legend bound, can't stop me now. Just tell me. Раніше Луан виступав у Кубку Португалії, і коли він прийшов до нас до Вереса, це вже стало такою його маленькою мрією зіграти за Верес у Кубку України. Тому можна сказати, що його така маленька ціль здійснилася. Ще й він відзначився забитим м'ячем. Тому феліс. De poder estar começando meu primeiro jogo como titular, né, entre os 11. Mas feliz ainda pela vitória da equipe, feliz pelo gol, ter ajudado a equipe, meus companheiros pelo gol. E agora continuar trabalhando e focar para o próximo jogo, que é domingo, uma partida muito importante, onde a gente precisa pontuar. Sim, eu fiz dois jogos pela Copa de Portugal e eu tenho certeza que continuar trabalhando, eu vou conseguir entrar em forma o mais rápido possível, ficar 100%, para me ajudar meus companheiros na Copa da Ucrânia e na Liga da Ucrânia também. Certeza, né? Essa vitória pode ter certeza que deu uma motivação a mais para a equipe, né? Sempre é bom vencer, sempre é bom ganhar, que eleva a confiança dos jogadores, do pessoal da comissão, do staff, do clube, né? E até dos torcedores que a gente precisa muito deles, que sempre estão nos apoiando. E pode ter certeza que essa vitória é a primeira de muitas que vai vir pela temporada. А зараз ми хочемо подякувати нашим найвідданішим спонсорам YouTube-каналу, які знаходяться на рівні легенда. А саме Костянтин Влащук, Олеся Кулик, Антон Копаниця, Всеволод Милета, Олег Жовнирук, Руслан Степанюк, Сергій Дубинський, Олександр Сливка, Михайло Омельчук, Рівникарт Юра. Ми виграємо 2-0-2, перепрошую. 0-2. А що там за момент? За 10 хвилин 2 гола забили, ви розумієте? Неймовірно. Я шокований, я просто шокований. Так, за моєю спиною наш фотограф Олександр Макарчук. Він одразу після першого тайму готує для вас свіжі фоточки. Тайм завершений, він був справді запеклий, і ми готуємося побачити другий тайм цього протистояння. Хочеться, щоб рахунок був ще кращий, ніж 0-2. Прикопне,
поки я записувала відео, вже встиг відзначитися ще одним забитим м'ячем. Третім наш Микола Гайдучик, тому це дуже крутий результат. Маємо сьогодні поки 0-3 і, можливо, ще нам вдасться забити ще один м'яч. Одразу після цього поєдинку в нас продовжується чемпіонат, та ми зіграємо проти Ковалівського Колоса. Матч буде так само на виїзді, але хочемо сподіватися, що ось така маленька кількість днів, вона не завадить нашій команді підготуватися, якісно підготуватися та зіграти на перемогу. Гайдучик чіпляється знову за м'яч, вривається в штрафний майданчик. Гайдучик жичком ставиться під кач і шарай! 0-4 на 89-й хвилині стає рахунок. А ось і четвертий гол відзначився Владислав Шарай. Тепер рахунок 0-4. Та буквально за декілька хвилин прозвучить фінальний свисток, і ми переможемо з цим результатом сьогодні. Все, матч завершений з нашою перемогою 0-4. Вітаємо нашу команду! Ця перемога означає, що ми проходимо далі та продовжуємо боротьбу за Кубок України. А хто стане нашим суперником та де ми зіграємо наступні матчі, визначить жереб. Не забудь поставити вподобайку цьому відео та підписуйся на всі наші соціальні мережі, аби бути в курсі всього, що відбувається в нашому клубі. Та до зустрічі у наступних наших відео.